троє за парканом. Всеволод Нестайко. Скорочено. Раптом щось сильно вдарило в потилицю, і за комір пекучими іскрами посипалися сніжинки. Дівчинка обернулася. Четверо хлопчаків, тікаючи, дерлися по вкритій снігом гірці, на якій стояв похилий дерев'яний паркан. Доганяти їх годі й думати. Зараз вони перелізуть через паркан і шукай вітра в полі. От, не так воно боляче, як досадно. Ну, хоч плач. Стільки готувалася до цього новорічного карнавалу. Сама собі костюм пошила, снігуреньки. Подружки заздрили. Такий далий вийшов. А тепер зірчастий паперовий комірець намок від снігу і зібгався. Ні до чого не придатний. Хоч додому вертайся. Тупнула ногою з досади. І раптом побачила, один із хлопчаків зірвався з паркана, впав і покотився з гірки. За хвилину вона вже міцно тримала його за руку. Хлопчик сіпався, намагався вирватися, але марно. Він був худенький, щупленький другокласник, а вона – п'ятикласниця. «Це ти кинув? Признавайся! Ти?» Він мовчав, дивився з-під лоба понуро, неприязно і мовчав. «Це не він кинув Сніжку, але ні за що в світі він не став би виправдовуватися!» Троє за парканом сміялися. Їм не загрожувала небезпека. «Ну, що з тобою зробити? Відлупцювати? Думаєш, не можу?» Вона взяла його за плечі і підняла над землею. Він смішно й безпорадно задригав ногами. Тепер він дивився на неї з безсилою люттю. Вона принизила його хлоп'ячу гідність. У хлопчика було маленьке худорляве личко. Зовсім білі, ніби вкриті інеєм брови та вії, на щоці довгаста чорнильна пляма. А великі, червоні від морозу вуха кумедно стирчали з-під шапки. Їй стало жаль його. «Гаразд, я тебе не лупцюватиму. Живи!» Вона засміялась. «Іди, тільки більше не бешкетуй!» Вона стояла і дивилася, як він, не озираючись, лізе на гірку, незграбно, мов сліпе кошеня. Троє за парканом сміялись. Може, вони з неї сміялись, що вона не зуміла відплатити за себе, а може, з нього. Як-не-як, а його хлопця мало не побила дівчина. А втім, їй було байдуже. Хай сміються. Вона запізнювалася на новорічний карнавал. Їй треба було поспішати. Та тільки дівчина повернулася спиною до паркана і ступила кілька кроків, як у повітрі знову просвистіла Сніжка. І знову за комір їй посипалися пекучі іскри сніжинки. «Ах ти! Он ти який! Я нічого тобі не зробила, а ти в спину, нишком! Ти знаєш, так роблять тільки зрадники і боягузи! Ти!» Він стояв біля паркана, насупивши брови і дивлячись їй просто у вічі. Йому давно пора вже було перелізти через паркан і втекти. Але він чомусь не рухався з місця. І раптом хлопчик почав спускатися з гірки. Просто до неї. Гірка була досить крута і слизька. Видертись на неї було куди легше, ніж спуститися.
І він присів навпочіпки і почав з'їжджати, придержуючись руками. На обличчі в нього не було страху, лише зосередженість. Звичайний вираз людини, що з'їжджає згори і думає: «Тільки б не впасти!» Важко було повірити, що він спускається назустріч небезпеці. Троє за парканом мовчали. Так, ніби їх і не було зовсім. Хлопчина спустився з гірки, діловито обтрусив сніг із рукавиць і пішов до дівчини. Він ішов поволі, але впевнено, твердо карбуючи кроки. Тільки тепер було видно, яке бліде в нього обличчя. Чорнильна пляма різко вимальовувалася на білій щоці, і злегка тремтять міцно стулені губи. Дівчина розгублено дивилася на нього. Якась мужність була в цьому переляканому обличчі хлопчика. Хвилину тому вона, здавалось, ладна була стерти його на порох. А тепер він дедалі ближче підходив до неї. Вона заціпеніла і не могла поворухнутися. І раптом махнула рукою: «А ну тебе!» І побігла по вулиці. Він постояв трохи, потім підняв і опустив плечі. Зітхнув, ніби скинув із себе важкий тягар. І теж пішов по вулиці. Навіть не глянув у бік паркана. А троє за парканом мовчали. Хоч вони досі були за парканом, ті троє. Але ні звуку. Вони добре знали, що й другу сніжку кинув не він.